17. Про структуру та умови оплати праці працівників виконавчого апарату Ставищенської селищної ради та її виконавчих органів у 24-му році. Доповідає за дане питання Людмила Михайлівна. Від 9 березня 2006 року про упорядкування структури та умови оплати праці апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури та судів та інших органів із змінами, внесеними в серпні 2021 року були встановлені посадові оклади для службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. З того періоду посадові оклади не мінялися. Цим проектом надається право селищному голові встановлювати посадові оклади, ранги та надбавки за вислугу років працівникам, що будуть знову прийти на роботу при зміні посадових окладів та зміни ранг та вислуги. Також при преміюванні працівників виконавчого апарату селищної ради здійснюється відповідно до пункту 2 постанови 268 положення про преміювання та на підставі розпорядження селищного голови щодо встановлення конкретного розміру премії відповідним працівникам за умов дотримання ними чинного законодавства, належного своєчасного виконання обов'язків, визначених для відповідних категорій працівників у законодавстві України, посадових інструкцій, розподілу обов'язків, дотримання трудової дисципліни. Премія і голові, і першим заступнику та заступників може встановлюватись в розмірі не менше 10% при повному забезпеченні працівним відповідним виплатами всіх працівників селищної ради. Це така ж норма стосується і до надбавки, так званої за інтенсивність. Крім того, преміювання та надбавка за інтенсивність виплачує керівникам від окремих структурних підрозділів самостійних юридичних осіб, здійснюється на підставі розпорядження селищного голови при наявності, при забезпеченні по їхніх структурних підрозділах повними виплатами всіх працівників. Відповідно до постанови 268 посадові оклади спеціалістів коливаються від 4950 до 5300. Посадові оклади керівників відділів 7 тисяч складає керівників від державних структурних підрозділів 7400, старости 11200, службовці 400-300, заступник секретар 12, посадовий оклад голови 15 тисяч. Надбавка за ранг встановлюється в розмірі від 200 по нашій громаді від 200 гривень до 700 гривень, в залежності від категорії та рангу. 200-250-300 гривень – це у нас надбавка за ранг для спеціалістів 6-ї категорії. Посадовий оклад прибиральників та обслуговуючого персоналу з 1 січня складатиме 3911 гривень. Надбавка за вислугу років встановлюється відповідно до вислуги років в наступних розмірах. Від 3 років до 5 – 10% від посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. Від 5 років до 10 – 15%, від 10 до 15 – 20%, від 15 до 20-25%, від 20 до 25 – 30% і свише 25 – 40% від посадового окладу плюс надбавка за ранг. Надбавка за інтенсивність та виконання завдань не може складати більше 50% від окладу рангу надбавки за вислугу років. Ну, якщо коротко, все, матеріально. Питання будуть. Не менше 50% премія. Так, а максимально скільки? А максимально закон не передбачає. Ну, було 50. Якщо вас цікаво, було 50. Ні, ну я просто думаю, що головою становити максимально, ви ж правильно. Було 50. Ні, не розумію, що немає. Тому нам не буде 500 ставити. Можна. Ну не ставити. Ми ж комарів не ставити. Так. Значить, рішення приймається про рішення про і надачу премії. Половий перший розповідь. Положив це проєктом структуру та мови оплати праці.
268 постанова не передбачає. Ми зараз вносимо проєкт уряду нової оплати праці. Я не розумію, яким чином ви оплачуєте проєкт. Забезпечуємо виплати всім працівникам і при наявності відповідного фонду встановлюємо відповідно до культури. 268 постанова говорить, що в цьому розмірі не менше 10%. За чиє рішення? У 268 не прописано. Які, значить, ви вивчаєте? Ну, зайдіть, я не готовий 268 час. Хтось може зайти і подивитися? Рішення приймає. А, ні, стану. Немає цієї норми 268 постанови. Устанавливатися, а уже голова всім решта. Так, як воно і було, нічого 6 року постанова, нічого не змінило. Те, що було, не говорить, що то було правильно чи неправильно. І те, що ми зараз пропонуємо, теж не говорить, чи правильно, чи неправильно. Постанови на сесії затверджувалися розпорядження, а зараз ми виносимо структуру, якої передбачаємо. Питань нема, але у структурі ми задаємо, може вони попутні, може вони не попутні питання, але вони виникли у нас як депутати. Тому сьогодні є знову ж таки пропозиція про те, що озвучити, які це були надбавки протягом року і далі буде бачити. Я вам тільки що сказала, голови 50% премії, 50% надбавки. Так. І то, що ви говорите, не менше 10%, якщо ми заклали 33, показали в проєкті, 38 мільйонів сьогодні показує на утримання апарату тільки. Понятно, що буде зазов для того, щоб давати... 98 працівників тільки в апараті. Я нічого не маю. Тільки в апараті. Ви що кажете? Почекайте. Мало це чи багато, ніхто не говорить. Це ви оприділяли, ми місце з вами, щоб не було там. Скільки ви нам сказали, що їх надо, ми 98. Чи їх 60 тисяч, чи їх буде 120. Це ви сьогодні нам депутати, ми затвердили. Ви посчитали, скільки, вибачте. Але я сьогодні говорю за суть саму, що сьогодні вчителя нараховують 100 мільйонів, а на утримання апарату 38 мільйонів. Пане, якщо начальник відділу получає 10-12 тисяч, це можна прожити на 10 тисяч в місяць. Секунду, я говорю, то я ж приймаю. Дмитро Павлович, якщо ви не вірите мені на силу, що мені до Петровича, каже, все-таки ося, на наступну сесію, на нову, не те, що розпорядження. Найбільше затратно, бо тут тільки ресурс. Дивіться, я розумію, що зараз сама велика проблема – це фінансування медицини. Але ми всі гарно знаємо, що фінансування медицини ми не маємо права, а це фінансує НЦЗУ. То, що НЦЗУ закладає, те й вони отримують. І при нашому цьому бажанню ми все робимо для того, щоб це було більше. Але на даний момент маємо те, що маємо. І доплати ми їм не можемо робити. Це не закон. Я говорю сьогодні, давайте подивимося на те, на що ми можемо впливати. Все. Я не говорю, щоб впливати на життя так. Ну, ви хочете порівняти там, де місцеве самоврядування доплачує, наприклад, в школі, бібліотека платиться апарату. Це місцеве самоврядування. А наша медицина фінансується з державного бюджету. Ми тільки можемо там якісь стимули, та ми і робимо, щоб хоч щось їм добавити. Ми рідкі речі зараз говоримо. Ми з вами завтра. Ділимо більше. І от того, як ми його поділимо, якщо сьогодні ми його так розділили, він буде діяти там. Але на сьогоднішній день можна виділити, от ми тут же, знову ж таки, одним виділили 3 мільйони, а другим 17 мільйонів. Так як і в медицині. Допустимо, багатопрофільні 4-6 посчитали, не питали, ви там оприділили, як погоджуєте. А перевірки 1,4 мільйона. Але можна було там для більшість людей прийти, що вийти там і що зробити. А тим, ба, я про те, про суть розмови. Провин, ти кажеш, забезпечити. Так. Ну, стосовно медицини, сказав, він Петрович сказав, відомо, що вони від Національної служби здоров'я, але за останній місяць, стикнувшись з нашою медициною, хочете, заробляти гроші. Від пролікованих випадків це їхній виплат Національної служби здоров'я. І вони в першу чергу повинні бути забезпечені, щоб більше було не за забави. Самі працівники медицини. Власне.
Доль. Я думаю, що ми, якщо цю середню нам по палаті просять температуру, то первинку і вторинку ми розуміємо. Я думаю, ви побачите, яка різниця, навіть в медицині, там, де держава платить, і є різниця. Одним більше, другим менше. Ще питання. Що там 268-ма? Щось знайшли ми чи ні? Майже все сплачене пілот мав мати брати. Рішення сьогодні брати не десь. Все. Прошу. Майже на твердому видатку нам мав би на полу працювати. Значить, є рішення. Зараз ставиться на голосування це рішення. Так? Так. Зараз ставиться на голосування це рішення. Так, яке у нас 17-те питання ставимо на голосування. Хто з вами? Проти, утримався. Всі проголосували?